Вітаю, це програма «Актуальне інтерв'ю». І про нашу сьогоднішню гостю можна сказати, що її під силу підкорення найбільших гірських висот та найдовших бігових дистанцій. Вона не шукає легких шляхів, ставить перед собою мету та досягає її. Навіть чоловік називає її «залізною леді». Сьогодні у нас у гостях президентка обласної федерації легкої атлетики, альпіністка та бізнес-вумен Марина Філатова. Вітаю вас, Марина. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, чи не важко бути залізною леді? І взагалі, чи погоджуєтесь ви з таким висловом? Я не знаю, наскільки я железна, все-таки я жінка, все-таки я претендую на те, що во мені є також і нежність, і слабость.